планують незабаром відкрити культурно-освітній центр. Створили його у приміщенні колишньої жіночої гімназії поряд з нинішньою гімназією імені Василя Трохимовича Сенатора. Донедавна там працював Смілянський природничо-математичний ліцей. Після реорганізації і укрупнення навчальних закладів влада вирішила зберегти основне призначення будівлі – освітнє. Наразі там триває ремонт. Дякую депутатам міської ради, яку підтримали, виділили на ремонтні роботи кошти. І ось ремонтні роботи вже більшу частину зробили, тому що тут і протікав дах, ми коли зайшли, тут і опалення треба було заміняти, вікна десь підремонтувати. Ну і ви пройшлися, бачите, що тут велика кількість вже зроблено роботи. Я сподіваюся, що до, ну не хочеться загадувати, але ми плануємо до початку опалювального сезону, щоб тут було. Але в зв'язку з тим, щоб ця будівля була доступною до мешканців, треба було зробити пандус, вхід. Ну ми над цим працюємо зараз. Невдовзі у новоствореному культурно-освітньому центрі планують розташувати міське управління освіти, молоді та спорту, відділ культури, інклюзивно-ресурсний центр та дитячий шахово-шашковий клуб «Вертикаль». Відвідує шаховий клуб велика кількість дітей. Діти з різних куточків Сміли, він зараз розташований в іншій будівлі, і його площа там більше 12 квадратних метрів всього-навсього. Тут ми виділили величезне приміщення, 67 квадратних метрів, хочемо закупити туди меблі, і діти матимуть можливість тут проводити заняття. Я думаю, що це супер. Класно і буде правильно. Якщо інклюзивно-ресурсний центр, який знаходиться в районі машинобудівного заводу, то тут буде зараз ресурсна кімната зроблена, заняття будуть проводитись для індивідуальних, вірніше, кімната для індивідуальних занять. І саме головне, щоб діти змогли, вибачте, покористуватися санітарними кімнатами, щоб був нормальний доступ. Тому тут будуть і консультації надавати, і логопеди, і психологи. Тому я так думаю, що в інклюзивно-ресурсний центр не будуть тільки ходити діти з обмеженими можливостями, але щоб і ці діти відчували себе нормальними громадянами і мешканцями нашої громади. За 2 місяці підрядники виконали колосальний обсяг робіт. Деякі кімнати вже відремонтували, а деякі збудували фактично з нуля. Приміщення коридору, зараз ми його теж використали. Тут буде розміщення відділ молоді і спорту. Їм теж треба працювати. Це, ну, ось тут ця кімната буде. І ще одна кімната, дивіться. Тут вона, на жаль, загорожена. Тут буде сидіти черговий, по-перше. Ну і тут маленька кімната, тут буде ще одна така. В одній з просторих світлих кімнат дитячий шахово-шашковий клуб «Вертикаль» зможе не лише проводити заняття, а й організовувати змагання різного рівня. Ось в цьому кабінеті буде шаховий клуб, тут майже більше, ніж 67 квадратних метрів, 4 вікна. Тут тепло, просторо і дітям буде приємно займатися. Я думаю, буде класно, тому що ну, це не 12 квадратних метрів, де зараз вони туляться і нема де розвернутися. І немає де провести змагання, розумієте? А так діти можуть і взимку. До речі, наші діти гарно отримують результати, гарні, на рівні області, на Україну. А запросити тут якийсь чемпіонат – це величезна проблема. А тепер ми зможемо проводити тут, і дітям воно буде зручно. Ми хочемо сюди ще меблі для дітей спеціальні. Кабінет зробити. Ну, така ситуація. Визначилося вже із призначенням однієї з найбільших кімнат культурно-освітнього центру, запевняє Тетяна Карло. Тут 108 квадратних метрів. Тут ми хочемо зробити і такий зал для тренінгів, для засідань, для зборів з батьками, для зустрічей круглих, майстер-класи тут можна проводити, тут можна виставкову організувати, виставкова як зала використовуватися, тому що дуже багато експозицій в нашому музеї, і ми плануємо, що тут, щоб воно було доступне, не десь там сховане, не кожна людина може піти, наприклад, в музей, але тут робити от такі виставкові зали, я думаю, що змінні, щоб експозиції було, то це теж воно буде доступніше і буде красиво. Але це раритетне таке приміщення. Поки що ми залишаємо, тобто ми тільки косметичний ремонт будемо робити ось в цьому приміщенні, але за рахунок того, що тут буде виставкова зала, це приміщення, звісно, вже набуде відповідно іншого вигляду, буде набагато красивіше. Тим паче, що ми плануємо постійно змінювати декорації, до різних свят міняти. Коридорні стіни планують оздобити дитячими роботами. Це, наголошують, не лише прикрасить приміщення, а й слугуватиме додатковим стимулом для дітей і даруватиме їм натхнення. Виникла така ідея, що ось вхід. Сюди буде йти кожного дня велика маса дітей, людей,
І щоб ці стіни не пустували, то ми тут хочемо розміщати також поробки наших талановитих дітей. Діти відвідують велику кількість різноманітних гуртків і художньої творчості, декоративного прикладного мистецтва. І тут теж будуть експозиції з підписами дітей. Теж таку ми вирішили використати. Ну, це ми плануємо, я думаю, що це зробимо, тому що дітям приємно, коли вони роблять, вони сюди приведуть маму, тата, вони подивляться, що тут буде експозиція їхня. Нині вже ремонтні роботи на фінальному етапі. До початку опалювального сезону їх планують завершити, а до кінця поточного року туди перевести усі зазначені служби і дитячі установи. Звісно, вже зроблено досить багато. Сьогодні ми можемо вже спокійно відвідувати кабінети для індивідуальних занять для дітей з особливими потребами. Уже підготовлено приміщення для санвузла для дітей з особливими потребами. Розміщено пандус також для діток з особливими потребами. Ведуться зараз роботи в шаховому клубі. Звісно, що ще попереду робіт досить багато, тому що є питання з дахом, які треба вирішити найближчим часом, коридори, окремі кімнати, які ми відвели для культури, тому що там заплановано ще зробити виставковий зал для майстринь. Тому наразі проєкт цей ще відповідно є дієвим і будівельники працюють. Є питання щодо підключення до електропостачання, підведення інтернету, телефонного зв'язку. Всі ці питання на сьогоднішній день вирішуються. Зовнішній фасад історичної будівлі також планують реставрувати, але вже після того, як всередині знову запанує атмосфера творчості. Ми робимо поки що внутрішню оздоблення, внутрішнє. Потім ми сюди переїдуть всі. Це теж певний час. Стосовно зовнішніх робіт, це, знаєте, будівля історична. Тут треба вивчити це питання, в цьому році однозначно його робити не будемо, тому хочеться зберегти її такою привабливою, як вона є, але те, що ремонтувати треба іззовні, це однозначно, це вже буде інший етап, це буде вже наступний рік, там треба робити обстеження, вивчати це питання, робити проєктно-кошторисну документацію. Ну, поки що обжити його треба всередині, я думаю, а потім вже починати зовнішні роботи.